Бізнес-новини на першому діловому. У студії для вас працює Ксенія Дворнікова. Добрий вечір. Визнати неконституційним і скасувати закон про ринок землі мають намір народні депутати. 48 парламентарів звернулися до Конституційного суду, інформує прес-служба установи. І зазначає, на думку депутатів, закон про обіг земель сільгосппризначення не відповідає низці статей Конституції. Серед іншого, депутати побачили порушення процедури розгляду і ухвалення зазначеного закону. Закон про відкриття ринку землі Верховна Рада ухвалила 31 березня. Документ передбачає скасування із другого півріччя 2021 року дії мораторію на продаж аграрної землі. 28 квітня президент України Володимир Зеленський підписав цей закон. ВВП України впаде на 11% у другому кварталі. Такі прогнози оприлюднив Нацбанк. Однак уже із липня розпочнеться відновлення економіки і буде різнитися залежно від галузі. Наприклад, туризм та авіація повернуться на докризовий рівень не раніше, як у 2021 році. Суттєво постраждають і ключові експортні галузі. Виробництво та експорт металургії скоротяться через падіння попиту, а експорт зернових знизиться через неврожай. Причина – це несприятливі погодні умови. 29 протоколів про порушення карантину склали правоохоронці щодо працівників магазинів мережі «Епіцентр». Там торгували меблями та електронікою, попри карантинні обмеження, повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Депутати ж вимагають від НАБУ розслідування інциденту із медичним вантажем, який доставив до України із Китаю найбільший транспортний літак «Мрія». Розлогіше далі. Літак «Мрія» у квітні з пафосом зустрічали президент Володимир Зеленський та інші високопосадовці. Наша «Мрія» привезла в Україну 12 мільйонів масок, як для лікарень, так і для аптечних мереж. Також привезли десь біля 260 тисяч захисних окулярів для наших медиків і більше 100 тисяч захисних костюмів там 5-го рівня захисту. Хочу подякувати всьому екіпажу. Але згодом з'ясувалося, вантаж на борту був не гуманітарним, а комерційним. А високопосадовці просто красиво попіарилися. Переважна більшість засобів медичного захисту замість лікарень потрапила на полиці гіпермаркету «Епіцентр», якому попри карантин дозволили повноцінно працювати. Власником мережі є Олександр Герега, нардеп із групи «За майбутнє», яку називають запасним полком олігарха Ігоря Коломойського. Сам Герега, власне, і засвітив історію зі скандальним медичним вантажем, пропонувавши органам державної влади придбати у його компанії маски та інші захисні засоби. Оскільки гуманітарний вантаж не оподатковується та проходить розмитнення за спрощеною процедурою, нардепи вимагають від НАБУ з'ясувати, чи дотримувався Офіс президента антикорупційних норм при організації гуманітарного борту. У НАЗК просять перевірити Герегу, бо за законом депутат не може займатися оптовою чи роздрібною торгівлею. Цією справою також зацікавилися у Генпрокуратурі, пообіцяли вивчити обставини. А тим часом журналісти з'ясували, що Офіс президента сприяв не лише звільненню скандального вантажу від мит та ПДВ, а й придбанню цих самих засобів захисту держкомпаніями за значно вищою ціною. Зокрема, саме «Епіцентр» виграв тендер на поставку масок, респіраторів та дезінфікаторів від «Укргазвидобування» на загальну суму у 58 мільйонів гривень. За тиждень до послаблення карантину, після 2 місяців торгівлі будматеріалами фактично без конкурентів, про «Епіцентр» згадали і в Кабінеті міністрів. Не вказуючи назви мережі, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль наголосив, що будівельним гіпермаркетам дозволили торгувати лише медичними товарами, товарами для гігієни та засобами зв'язку. Це не була індульгенція, щоб продавати інші товари і наживатись на карантині. Про що були дані чіткі роз'яснення, які товари і які підрозділи подібних магазинів можуть здійснювати торгівлю тими або іншими товарами першої необхідності. Торгівля будівельними матеріалами була заборонена і залишається забороненою до 11 травня. Уряд та Нацкомісія з регулювання енергетики системно ухвалюють рішення, направлені на подорожчання електроенергії для промисловців.
Із такою заявою до президента Володимира Зеленського звернулася компанія «Інтерпайп». Там вважають, високопосадовці переписують правила на енергоринку в інтересах ДТЕК. В «Інтерпайп», зокрема, нагадали, що на початку квітня Нацкомісія повністю заборонила імпорт електроенергії. І це попри те, що частка імпорту у загальному балансі споживання електроенергії становила менше 1%. Тож загрози вітчизняній економіці не було, вважають у компанії. Ціни на електроенергію в Україні зростають, і це, очевидно, спонукає навіть олігархів до боротьби між собою за вплив на енергоринку. Транзит газу через українську ГТС знизився майже удвічі. Із початку 2020 року українські труби поставили до країн Західної Європи 14 мільярдів кубометрів газу, що на 40% менше за обсяги транзиту у 2019-му. До того ж, транзит трансбалканським коридором скоротився ще більше – на 70% – до 1,5 мільярда кубометрів. Різке падіння оператор ГТС пояснює запуском турецького потоку. Обхідний газогін запрацював на початку цього року, і Україна фактично повністю втратила транзит російського палива до Туреччини і Південної Європи. Індекс ділової активності різко погіршився. Компанії планують скорочення. Про це свідчать дані опитування підприємців, яке щомісяця проводить та наводить Національний банк. Індекс вперше опустився нижче 30 пунктів, а це сигналізує про песимістичні настрої бізнесу. 29,9 пунктів. Саме до такого рекордного рівня вперше обвалився індекс очікувань ділової активності підприємств. Тоді як в березні він ще становив 45,8 пунктів. І це тривожний сигнал, кажуть в НБУ. Бо значення індексу нижче 50 пунктів сигналізує про переважання песимістичних настроїв у бізнесі. І як свідчить опитування підприємців, очікування бізнесу погіршилися в усіх сферах економіки. Йдеться не тільки про сектор послуг, який постраждав найбільше, але й промисловість, будівництво і торгівлю. Практично усі українські компанії погіршили свої очікування щодо обсягів виробництва та продажу. Відтак, компанії кажуть, що змушені будуть скорочувати своїх працівників або ж відправляти їх у неоплачувані відпустки. Найбільше – у сфері будівництва. Також підприємці нарікають на труднощі в організації віддаленої роботи, проблеми з оплатою податків, а також про необхідність запровадження кредитних канікул для бізнесу. У Нацбанку сподіваються, що послаблення карантину, заплановане урядом на травень, пожвавить ділову активність і поліпшить настрої бізнесу. Держпідтримки вимагає не лише малий бізнес, а й стратегічні підприємства. Міжнародний аеропорт «Київ» імені Ігоря Сікорського, більш відомий як «Жуляни», просить у влади мільйони гривень на зарплати та мільйони доларів для рефінансування кредиту. Інакше може просто закритися. Міжнародний аеропорт «Київ» імені Ігоря Сікорського, відомий як «Жуляни», просить можновладців України та столиці допомоги для його підтримки у зв'язку з карантином. Відповідне звернення оприлюднено на сайті аеропорту. Зокрема, підприємство, що здійснює господарську діяльність на литовищі, запросило фінансову допомогу у сумі 22 мільйони гривень на місяць для виплати зарплати співробітникам і підтримки підприємства у робочому стані до досягнення пасажиропотоку у 20 тисяч осіб. Також просять усунути обмеження для аеропорту «Київ» в частині виконання рейсів в період призупинення польотів, оскільки нині обслуговувати транспортну, бізнес та евакуаційну авіацію дозволено виключно аеропорту «Бориспіль». Наполягають у підприємстві і на виділенні цільової субсидії у розмірі 15 доларів на одного пасажира для надання знижок авіакомпаніям на період 1,5-2 роки для відновлення пасажиропотоку, а також надати допомогу в рефінансуванні кредиту в сумі 28 мільйонів доларів під мінімальний відсоток із довгостроковим терміном погашення тощо. Відсутність державної підтримки та фінансової допомоги призведе до припинення діяльності міжнародного аеропорту «Київ», знищення інфраструктури аеропорту, розвалу трудових колективів професіоналів авіаційної діяльності, безробіття, відсутності платежів місцевий і державний бюджети. Прес-служба аеропорту «Київ». До припинення авіаційного сполучення аеропорт співпрацював більш ніж із 4 десятками авіакомпаній, обслуговуючи рейси у 140 міст 48 країн світу. За 2019-й аеропорт обслужив 2 мільйони 600 тисяч пасажирів. Його штатна чисельність – 1900 співробітників.
Близько 600 тисяч курей загинули на Кременчуцькій птахофабриці, що на Полтавщині. Про це повідомляє Управління з питань цивільного захисту Полтавської облдержадміністрації. За словами директора фабрики, причиною масової загибелі птиці є аварійне відключення електропостачання та зупинка вентиляційної системи. Відтак кури задихнулися. Мер Кременчука Віталій Малецький заявив, продукція з цієї фабрики вже потрапила до торговельних мереж, тому закликав містян поки що не купувати яйця та куряче м'ясо цього виробника. Згідно з висновками комісії Держспоживслужби, попередній діагноз загибелі птиці – гостра гіпоксія, що виникла внаслідок аварійного відключення вентиляційної системи та інших систем. Слід зазначити, що Кременчуцька птахофабрика заснована ТОВ «Інтер», до складу якої входять інші підприємства подібного напряму. Зокрема, на запорізькій фабриці «Заріччя» посеред квітня стався масовий падіж поголів'я птиці. Тоді у Держспоживслужбі казали про недотримання технологічного процесу на підприємстві. Мінус 5% за найоптимістичнішого сценарію – такі прогнози дає Європейський Центробанк для економіки Єврозони. На 2% більше за очікувані цифри зросте рівень безробіття. Утім, наголошують, уже із наступного року господарство почне відновлюватися, а вакансій побільшає. На 5,5% упаде ВВП Єврозони вже наприкінці поточного року. Європейський Центробанк погіршив прогноз інфляції та безробіття до кінця 2020-го. Все через пандемію COVID-19. І ще в січні до початку спалаху регулятор прогнозував понад 1% приросту на 1,2% інфляції. Тепер же на збільшення ВВП слід очікувати не раніше 2021-го. Наступного року очікують на майже 4,5% приросту. Ще на 1,5% у 2022-му. Значно збільшились очікувані цифри безробіття. Цьогоріч 9,5% замість очікуваних 7,5%. Наступні два роки показник дещо знижуватиметься – по 0,5% на кожен рік. Великі світові нафтові компанії відкладають чимало угод, про таке повідомляє видання The Wall Street Journal. Усе через обвал цін на ринку та пандемію коронавірусу. За умов кризи більшість виробників планують мінімізувати видатки, а в деяких випадках почали зменшувати обсяги дивідендів. Донедавна саме продаж активів вважали одним зі способів для подолання кризи, та нині наголошують на часі економія коштів, а комерційні банки в очікуванні нової економічної рецесії не квапляться фінансувати угоди. Польща офіційно оголосила про початок проєкту «Балтійська труба». Новий газогін має з'єднати Північну Європу із норвезькими родовищами, а ще допомогти диверсифікувати джерела поставок енергоносіїв і зменшити газову залежність від Росії. Енергетична безпека в дії. Польща почала будівництво нового газогону «Балтік Пайп». Про це оголосив президент країни Анджей Дуда. Труба має зв'язати норвезький шельф з континентальною Європою та постачатиме енергоносії до Данії через Польщу. Контракт на будівельні роботи підписали ще 30 квітня. Сторонами виступили оператор польської мережі газопроводів із однією з промислових фірм. Усі необхідні дозволи Варшава та Копенгаген уже надали. Газогін потужністю в 10 мільярдів кубометрів на рік планують відкрити вже 1 жовтня 2022 року. Проект, підкреслив Анджей Дуда, важлива частина співпраці в рамках енергетичної безпеки України та вагомий аргумент у газових суперечках із Росією. Глобальний збір коштів для боротьби із коронавірусом під час відеоконференції лідери країн-членів ЄС оголосили, дадуть нам медичні цілі 2 мільярди євро, із яких половину суми виділять Франція та Німеччина. 2 мільярди євро виділять європейські країни на боротьбу з коронавірусом. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Із цієї суми понад чверть, 525 мільйонів, дасть Німеччина за ініціативи канцлера Ангели Меркель. І ще стільки ж від Франції обіцяє Еммануель Макрон. Окрім зазначених спонсорів, гроші дадуть Японія, Канада і Саудівська Аравія. Глобальна мета – зібрати щонайменше 7,5 мільярдів євро. Усі кошти підуть на розробку вакцини та адекватної терапії проти COVID-19. У майбутньому, наголосив генеральний секретар ООН, усі винайдені заходи мають бути доступними для всіх без винятку країн.